Два рулони скловати, лист металу та кілька метрів мідної труби – це основний перелік матеріалів, які дозволяють зробити екологічний, соціально доступний та економний пристрій для підігріву води. Його розробили студенти Вінницького техунівера з огляду на потребу людей. Перед цим провели спеціальне опитування. Ми дізналися, що саме питання енергозбереження і використання коштів на електроенергію саме найбільше їх зачіпає. Першим сонячним колектором, який створили техуніверівці, уже користуються в одному з вінницьких училищ. Завдяки приладу заклад заощаджує на електриці кілька сот гривень на місяць. А студенти можуть до схочу приймати гарячий душ. Раніше вони взагалі не мали такої можливості. Кожний рік зменшується фінансування, ви самі знаєте, так що навчальних закладів. Це для держави також вигідно. Такі колектори треба не тільки ставити в державних установах, треба і вдома їх ставити. Аби зібрати колектор, необхідно 7 тисяч гривень. Аналог же на ринку коштує вдвічі більше, запевняють розробники. І обіцяють, їхній прилад окупиться за рік. Один такий екземпляр винахідники безкоштовно становлять в оселі багатодітної родини у Вінницькій області у рамках проєкту «З енергозбереження». Вони не мають змоги в себе в селі якось використовувати гарячу воду. Тобто в них немає бойлера, в них немає центрального водопідведення. Тому сонячний колектор – це єдине правильне рішення – забезпечити їх гарячою водою. Ініціював благодійний проект реабілітаційний центр «Гармонія». Підтримати талановиту молодь зголосився народний депутат України Сергій Кудлаєнко. Частину грошей виділила Британська Рада. Тема оплати житлово-комунальних послуг є сьогодні резонансною, і питання енергозбереження і відповідної зменшення оплати за спожиту електроенергію – це є надзвичайно важливо для переважної кількості населення, не тільки Вінниччини. Це є той напрямок, який на сьогоднішній день важливий і актуальний не лише для України, але й для закордону і для європейського простору. Громадська організація, яка займається вирішенням питань людей з інвалідністю, але ми показуємо, що ми можемо корисними бути для громади. Що кожен член громади має бути активним і має дбати про ту громаду, в якій живе. Тому ми робимо все, щоб наша громада розвивалася, щоб були підтримані цікаві проекти. А для того, щоб були підтримані цікаві проекти, ми продовжуємо всім оголошувати, що проходять тренінги «Активні громадяни». Наразі проект з енергозбереження удосконалюють, і вже незабаром автори презентуватимуть його у Канаді. Ірина Кош, Ірина Кравченко, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал Віта.